Мир вам! А ось вже 18 червня 2021 року. У нас гарний сонячний ранок, п'ятниця. І сьогодні роздумую над тим, як правильно міряти. Слово Боже каже: не судіть і не сумуйте один на одного, брати, тому що у Бога тільки правильний суд. І якою мірою міряєте ви. Такою мірою буде відмірено і вам, яким судом судите, таким і будете осуджені. Як ти можеш сказати, брату, що дай я смітинку вийму з твого ока, а в твоєму оці колода? Спочатку вими колоду? Хай Господь допоможе нам не нарікати на один одного, не осуджувати, не міряти неправильно, а славити Бога! І тому в мене в це ранок на серці пісня, Хай не сумує той, хто славить Бога. Хай не сумує той, хто прославля Христа. І там такий приспів. Тому я співаю, співаю Алилуя. Хай не сумує той, хто прославляє Христа. Тому я співаю, співаю Алилуйя. Хай не сумує той, хто прославля Христа. Замість того, щоб осуджувати когось, замість того, щоб неправильно міряти, будемо сьогодні славити Господа, славити Ісуса Христа і жити цей благословений день, прославляючи Бога. Бажаю всім прекрасного, благословеного дня. Написано правильно міряйте. Якою мірою міряйте, вам буде відмірено. Тому то будемо міряти правильно, не будемо судити, а будемо славити Бога, благословеного вам дня, рясних вам Божих благословінь.